Титани швидко освоїлися у ролі хоча і номінальних, та все ж господарів, і Мілінький вже на другій хвилині після дриблінгу на лівому фланзі завдав потужного удару, закритий своїми і чужими гравцями голкіпер гостей за польотом м'яча, так і не угледів. Після низки обопільних уколів у бік один одного одесити перед екватором тайму відігралися, коли Бондаренко з близької відстані першим опинився на добиванні перед порожніми воротами, від сійки яких йому відскочив Шкіряний. Далі на авансцену подію покравчан вийшов Кожем'яка. Протягом 2 хвилин 11 і 12 він записав до власного активу дуплет. Спочатку, перебуваючи спиною до площини білого прямокутника суперника, він потужно тріснув з розвороту, чим застав зненацька воротаря. А потім, отримавши пас від партнера, Кожем'яка встиг на мить, випередивши опікуна, у дотик спрямувати сферу по діагоналі під дальню стійку. Підсумок першої половини зустрічі підвів Грицовець, який за повної безалаберності оборонців і воротаря потужно пробив після розіграшу кутового вже у ближній кут. Десь у подібній манері, щоправда цього разу прямо повз вуха, запустив сферу голкіперу Авангарду і Мілінький. У дебюті другого тайму, коли сповна скористався м'яким накиданням партнера, після чого смачно і приклався до м'яча. Далі настала черга помилятися воротарю на протилежному боці поля, який, здавалося, намагався спіймати чорну кішку у темній кімнаті, і Радченко добив Шкіряного за лінію площини білого прямокутника. Останній сплеск голе падіння мав місце у поєдинку під його завісу, коли суперники почергово обмінялися взяттям воріт один одного. Спочатку Бондаренко низом тріснув притул зі стійкою, оформивши таким чином дуплет, а потім подібний до свого активу, як і його партнери до цього записав і титан Грицовець, причому зробив це бездоганно у кращих європейських взірцях футзалу, розібравшись на п'ятачку з опікунами і голкіпером. Фінальний свисток у підсумку зафіксував перемогу покровчан 6-3, яка дала їм можливість фінішувати на екваторі регулярного чемпіонату на другому рядку турнірної таблиці, випереджаючи на 3 очки 3-й херсонський Продексім і відстаючи на 1 від лідера хмельницького Сокола.